Другу головну колію залізничних шляхів завдовжки 6,5 кілометрів проклали на ділянці Чорноморська берегова. Реалізували проєкт в рамках програми «Велике будівництво». Скільки на це витратили грошей та які перспективи, знає мій колега Євген Міглей. $460 мільйонів гривень за 6,5 кілометрів залізнодорожних шляхів. Здавалося б, не дешево, але у Міністерстві інфраструктури стверджують, це допоможе значно підвищити експорт. Йдеться про товари здебільшого сільськогосподарської продукції, які прямують залізничними шляхами до українських портів. Наші порти, наші стівідори, тобто, можуть більше експортувати. Особливо це актуально на піки сезону, коли, наприклад, ми зараз бачили перший поїзд, який проїхав, це було зерно. Тобто зерно от якраз в цей період, ну, коли експортується, важливо, щоб все успівало вовремя. Тобто ми, це було фізичне обмеження нашого українського експорту. Нова колія допоможе пропускати додаткові 9 поїздів на добу, кажуть в «Укрзалізниці». Загальна вартість проєкту сягнула майже 500 мільйонів гривень. Їх виділили з державного бюджету в рамках програми «Велике будівництво». Первоначально эти работы планировалось выполнить за деньги инвесторов, были выданы технические условия. После того, как инвестор отказался выполнять данные работы, эти работы были выполнены за средства «Укрзалізниці». Роботи мали завершити до нового року, проте впоралися швидше. До того ж, в Міністерстві інфраструктури обіцяють і надалі розвивати логістичну зручність залізничних шляхів. Ми зараз багато чого плануємо. Тобто ми плануємо і електрифікацію, і будівництво нових участків. Основна задача – це, прежде всего, сократити період, там, середнє время, з якої поїзд достигає з пункту А в пункт Б. Тобто у нас до сих пор багато обласних центрів, в яких немає нормальної железної дороги, які не електрифіковані. Вже наступного року у Міністерстві інфраструктури обіцяють покращити і якість рухомого складу, зокрема і пасажирських вагонів. Євген Міглей, Денис Ларко, 7 канал.